Слава Ісу Христу! Всім доброго здоров'я! Приїхав я в Чернівецьку область, Новоселицький район, в Щербинці, до Сергія. Ми вже показували ці коні зимов, але то ще були коники малі. От, маєте лошак, звати його Факір. Це син Факіра. Так, помінявся. То зовсім інакша картина. То йому рік, так, минув? Рік і три місяці. Рік і три місяці, отакий лошак. А тоді йому було від 11 місяців. Так, так. Та, нога всі зробила. Грива кучерява. Задок, все як має бути. Помінявся фест. Ну ногу таку гістов. Фест коліна всі зробили. Що, Факір? Факір. Він уже починає на мій голос привикати. Що, ходи. Ходи. Я приїхав до Сергія провідати вівці. І зразу коні познімати. Тут є поповнення, ми зараз все покажемо, розкажемо. Бо того разу я як знімав, була лошиця на продажу, я вже її тепер показував, вона є на каналі. Маша у Івана у Березові. Казали, що ціна там дорога. Але нічого, купець швидко знайшовся. Так, Іван там казав, що... Що хто хоче трактор, купує трактор, хто хоче коня, купує коня. Війська нога. Які має коліна. Задні ноги, нога груба. Мечка така у міру. Ну так, все так має бути, до ряду. Йдемо на шпак. Повторюю, син Факіра. І... Ага, і білої тої кобили. То вже не Ігор, а то вже Міша купив. Тепер є... Ну так, так. Це син тої кобили, що у Березівці, у Ігора. У Ігора більше знають. Ну і Мішу знають, але Ігора більше виділи по відео. Ігор, привіт. Ігорові Сергій, привіт передає. Це син тої кобили і Факіра. І син Факіра. Зараз там є від тої кобили є лошечка. Так, від Юри. Такий лошак, рік і три місяці. Гарний лошак, шпак такий темний. Задні ноги біленькі, передні там трошечки. Тьфу, вам був здоровий, дуже всі поміняв. Чекайте, я перед покажу. Любиш чупнути? Має файний зад розкладистий. Та так, як жеребець, як лошак, то так, так вони усі. Такі має груди. Груди має широкі, ноги широко стоять. Навіть так ноги криво передні стоять, як у Факіра. Але чемний, спокійний собі, так стоїть нічого. Десь любить трохи погуляти, але... На свободі теж не буде. Але ні путаний, нічого, як він тако на недоустку пасесі, то що тут говорить? Ні, отак він. Куди зимов поїхав, бачить, він собі отакий лошак, рік і три місяці. Суперовий. Тьфу, вам був здоровий. Груди не залишили. Так, я кажу, у нього кістка помінялася, він кістку взяв. Таку як має бути, як коліна такі грубі. Доста груба нога. Та він ще росте, бо це ще дитина. Та є, мені покажу 3 роки. Так. 3-4. Це ще таке, що це? Рік і 3 місяці це. Я давно його не міряв. А смисл його міряти. Він тут грубший, тут тонший, бо це лошак. Це росте. Це міняється кожен тиждень. Внезапно розколосо.
Ще трошки там має по лопатках, що не вільнився, але так вже то майже вільнився повністю. Файний, гладонький, як мишка. Який має задні ноги, мечки. Ну, лошак такий, як має бути. Це буде жеребець порядний. Йдемо до Лізи. Ліза має прибуток, зараз покажемо. Того разу казали, що вона якась каліка. Да. Що вона щось тамка ногами ледве перебирає, та ще щось. Кобила була високожеребна. Кобила була на 9-му, так? Да. На 9-му, там де якщо чимось місяцю була жеребна, плюс був лід на дорозі. Вона там щось трошки собі уважала на леду, то це нічого не означає. От Ліза. От там хтось писав, що каліка та ще щось. Хочу показати вам цю каліку. Ну та говоримо так, як є. Що, Лізка? Що? Кобила продавалася, тепер вже не продаєшся. Бо каже Сергій, що цю каліку буде сам собі тримати. Кобила покрита Ароном. Змагали від Максима жеребець. Ми покажемо жеребця теж того. Не знаю, чи то перший раз буде жеребець на каналі, чи кобила. Але буде. Буде і жеребець. Хіба би щось не вийшло, що Максим поїде на виїзд, бо він має на виїзд сьогодні там якусь злучку. І якщо не вийшло, то покажемо наступного разу, але у загальному ми покажемо того жеребця. Я і поїду. Дуже видно, що мало сам вроді. Та що ви? Спокійна ідея. Ні, так я знаю, що вона спокійна. Я просто хочу їду кола познімати, аби люди подивилися на цю каліку. Кобила, щоб ви собі, шановні глядачі, підписники, розуміли, що кобила практично нічого не робить, і кобила у дуже доглянутих гарних руках. Я кажу, в зимі вона трошки там на льоду, щось її ноги поїхали, вона була високожеребна, дуже акуратно виходила. І там почали писати, що каліка та ще щось та тому подібне. Ну, я б наголошував вже, що я би просив не, ну, усіх присутніх глядачів, що не треба говорити то, що, чого не бачив і не знаєш. Так, каліка як скаче. Ланцет довгий має. І має тут таку зьо маленька. Має таку красуню. Дочка героя. Ох, які груди має широкі. Ну, грудницю має. Тьфу на тебе. Це фест. Так якби її забив розкіп межі ноги. Дуже широко. Дуже широко ноги носить. Груди має фест широкі. Тьфу, ви ти була здорова. Скільки її є? Шостий тиждень. Що, красунька? Що, маленька красунечка? Що? Отакий розкол. Який має ноги. А в 6 місяців там вона буде, Юра. Та, це варто уваги. Тьфу-тьфу. Там хтось мені казав, що я плюю на кожного коня. То так, з привички, як кажуть, аби не... Ви не уректе, у нас так говорять. Фес, розколена, шия. Це є дочка героя, 6 тижнів. І це мама Ліза. Така лошечка. Дуже має грубу кістку. Це перша її лоша, так? Бо я вже питували, не чув. Перша лошадка. Буде гніда. Да. Та, то видко на круг очей. Буде гніда, ноги чорні. Продаватися у вас нічого не продається? Пока ні. Лошата не продаються. Кобила не продаєсі.
продавалася зимов. На вибір, або кобила, або лошиця. Лошицю Ігор продав, кобила тепер не продається. Не Ігор, а Сергій. Тьфу, я все Ігор та Ігор, оп'ять я забуваю. Це, бо я щось собі про Ігора думаю, з Березівки, та й собі говорю, що Ігор. Сергій не продає. Так, я кажу, що кобила покрита Ароном. Такий є чорний жеребець у Магалі, у Сергій. А де оп'як Сергій? Якесь мене Сергій сьогодні згадує. У Максима. Жеребець у Максима, у Магалі. Постараюся його показати, хіба кажу, хіба Максима не буде вдома, що поїде на виїзд з жеребцем. То як не вийде, то наступного разу покажу, але думаю, що, покажу. Прррр, Ліза, прррр, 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 прррр. Отака Ліза. Ліза має лошадку, але Ліза по Лізі би не сказав. Там розкол як був, ладонька як була, так і є. Мені здається, у неї трохи грива більша сі зробила. Кучерявіша і більша. Є Ліза! О, такі дві красуні. Ми вже приїдемо десь на осінь, а може швидше. Покажемо це чудо, яке це буде більше. Глибина нормальна. Та що ви? На 6 тижнів, півтора місяці це взагалі лошиться. О, стоячка яка. Лошиця бомбезна. Як вона називається? Марійка. Одна поїхала, як ти казав, друга. Ага, одна поїхала, друга приїхала. Але ручна, йде до рук, файно, нічого. Маленька дівчинка. Гарно, аби вам були здорові. Дякую. Ну дуже лошечка, так зайшла мені в око, упала. Маша, Ліза і Факір. Отакі, такі коні в Щербинцях Чернівецької області, Новоселицькому районі. Ми говоримо так усьо своїми словами, як було того разу відео, як там писали коментарі. Чоловік дійсно вкладає в це душу, а там писали трохи негарних коментарів, що ціни великі, та коні каліки, та такого подібного. Але ми на то не звертаємо уваги, кожен має собі свою, як то кажуть, точку зору. Хоча не видить коня, не знає коня, але писати пише. Ну це таке. Ми з цим миримося, правда? Отака Ліза. Ліза, вернись. Чотирьохрічна кобила. Таке у Сергія господарство, там ферма. Там Сергія ферма, Сергій займається шавівцями, має багато овець, коні, корови. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть, як кажуть, знову коментарі. Всім до побачення.